Вітаю всіх, це Олекс Кром інтерв'ю. Я також розповім про останні новини трансферні. Я пів команди змінив, таке враження. Так, ну про Вісініус з Джуніора ви знаєте. До речі, Маура запросили тренувати збірні. Я вибрав збірну США. Також давайте вам краще покажу. Так, заставка перед матчем, звісно. Кажеться, Сасуоло міцний горішок, але нам нема чого боятися. Зробимо гру для фанів. Примусимо грати під нашу дудку. Так, ну ось дивіться. Морено ви вже знаєте. Вон, до речі, коноплянка. Відразу чомусь в поганому настрої. Так, Криваю, бачите, немає. Продав. Ще маю шанс продати Безоса, але поки що не буде. Також Педро Пора замість Караваєва буде. Я трохи набрехали. Показую, що не однаково. І захист, і півзахист. Але захист трохи гірший, як бачите. Що ще? О, дивіться. Краще Бурди, відразу два молоді гравці. І Попов, і Забарний. Ось Бола ніяк не візьмуть в оренду. І Калюжна. Так, що ще? Продав Депеню. Ну, напевно, і все. Так, чомусь Кадирі став, а не Шепелев. Старт, оскільки Сидорчука продав. Думаю, що я забув. І Бойка продав також. Ви бачите, Нещерет буде намагатися заповнити його місце. А, ну, щось я туплю поставив Попова, коли той не готовий грати. Ну що ж, це все. Зустрінемося на полі. Так. Матч відкриття. Вперше в серії А. Добре, що не Ювентус нас екзаменує, хоча хто знає, як би було краще. Сосоло теж міцний горішок. В офлайні вони на днях виграли Мілана. І чим вибили його з чемпіонської гонки. Сподіваюся, у нас буде краще сьогодні. Новий гравець. Вісініус Джуніор, бачите, взяв 7-й номер, який належав, самі знаєте кому. А Вербіч тим часом напевно вже заграв його за Реал, за мадридський Реал. Так, треба боятися ось Капуто.
і Дуришича. Дуришич. Заплутався я в прізвищі. Дуришич, напевно. Ну все, погнали. Динамо Киев, newly promoted to the top flight, first season up. What would their target be? Well, I think staying here. I think that will be their target, certainly the first objective. Непогано навісив. І там вже захисник міг відкривати рахунок. Ох, супряга. Та диви, Шепелов чекав. І пропустив. Ось Джурчич. Puts in a cross. Динамо Киев have just announced that they're Та ну куди? Всі побігли. A whole new dimension to the club versus country row. Well, they would seem to be trying to expose the center of that defense to runners. It makes for some terrific movement. It does, and they may be hit on the break because obviously it requires numbers forward to stretch them out. First quarter of an hour gone. No goals as yet. Vinicius Junior. Так куди ж ти? Ай-яй-яй. Vinicius Junior. Danger averted for now. Out towards the flank. І забиває ніхто інший, як Супряга. Ми тут же вивели його на чисту ударну позицію. І вже було гріх не забивати. Поки що мені подобається зіграність. Ну, за виключенням деяких моментів. Але загалом, бачите, Супряга не вліз в офсайд. І знав, куди бити. Головне, як. Динамо Киев themselves into the lead. Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here. Berardi. Так, бачите, Вінісіус Джуніор налякав опонента, той вибив м'яч з-за пола. Вінісіус Джуніор, hardly anything between the sides, and it's 1-0. Куявський. Вінісіус Джуніор. Ох. Підступно бив в інший кут Супряга, але я загалом то не туди цілив. Так, всі не знали, але Миколенко знав. Поки всі гадали, Миколенко знав, де чекати.
Forward it goes. Pushes it in. Gets up to head it. Oof. Майже небезпечно було. Я якось не розібрався, супряга. Відразу його там оточили. Showed glimpses of some wonderful football to groom with the lead at half time, and that's definitely pleased the fans. I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half. Dynamo Kiev come in, having established that lead. Where the narrative is, at least in terms of the scoreline, so far so good. Well, the action has already resumed here. Dynamo Kiev really need to go and grab another goal now, Peter, if they're gonna go on and secure this. Ну куди ж, ну? Джуричич. Толян. That's found its target. Капець, куди всі розбіглися? Ось і Капута стрельнув. Дивіться, всі побігли від воріт, коли треба було до воріт. That's the sort of defending that is going to upset the opposition. It already has, actually. Look, stopping him is imperative. It may not eliminate trouble, but it'll reduce it. Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and slipped into tunnel vision because he had good options around him and he failed to get his head up. Tries lifting it over. Berardi looking to... looks a foul. Так, кому там фол? Well, the referee has made it pretty clear now that this is his last chance. Фол якраз. Well, he knew what he was taking on there, Peter, and special delivery from the ref. And out to safety. Капець, ну. Супер. Well, there's no two ways about it. This is what they have to do. Ось Джуніор має захищатися. Vinicius Junior did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on. Dynamo Kiev leading as we head into the last quarter of the game. Супряга в ударі. Ну все, тепер можна відсанково міняти. Ну, як майстерно пробив під штангу від землі. Невже він таки навчився грати супряга? В першому ж матчі 2 голи. Це більш ніж третина всіх голів взяв. Минулий сезон. Так, у нас новий Караваєв. Бачите, який вусань. Педро Порро. Так, трохи ми його відсунемо. На його рідну позицію. Напевно, Вісініус теж треба міняти. Дулон однаково, я думаю, на обох флангах. Непогано гратиме.
вітайте, динамські вболівальники, вітають свою суперзірку, але дуже довго. Динамо Киев, a couple of goals without reply, it's 2-0. Well, with this kind of authority, Peter, why not push on and totally kill this off? Flings it across. Sassuolo look completely out of sorts when it comes to crucial moments, Peter. They've lost composure and that killer instinct. Втратив м'яч Супряга. Plays it out to the wing. Finds himself eased off the ball. Hoists it forward. Dynamo Kiev have time on their side now, as well as a two-goal lead. It is just about done. Це дивіться, як крали. Щось не можемо ми дійсно перейти, підійти до воріт суперника. Так, ну ми там зашпотали, тож. Добре, що не влучив. Так, зробили останню заміну. Ну тут вже, звісно, це більш тактична заміна. Дивіться, хто на атакувальній позиції. Вже Миколенко мав шанс забити. Динамо Киев will be delighted to have hit the ground running. That was the aim. Immediate momentum. Так, дивіться. Весь захист лише на 5 зіграв. Шахтар теж виграє. І ми очолюємо турнірну таблицю після першого туру. Дуже цікаво. А на цьому все. Що там ще покажуть? Ага. Подивимось ще цей ролик. Так, власне, крадія, що преса обговорює нашу перемогу. Маур холоднокровно попиває каву. Так, ну що ж. Дуже хороший початок. Трансферне вікно продовжується. А на цьому все. Дякую за увагу. Вболівайте за наших.